деякі є безкоштовними, деякі є коштовні. Щоб щось вам продемонструвати, наприклад, є такий сайт, який, ну, один із сайтів має назву Pixabay, і є деякі спонсори, які надають безкоштовні текстури. Ну, наприклад, для обоїв розміри можливо тут обрати і побачити текстури у якоїсь якості. Їх можливо, наприклад, використовувати. Я не буду вам вказувати більшу частку наших закордонних стоків. На жаль, я загубив десь перелік цей. Хтось пам'ятає, які сайти використовуються для знаходження професійних текстур? Або навскидку ви теж не пам'ятаєте? Ні, ну було б інтересно узнати. Ладно, тоді спробуємо подивитись, давайте, англомовні ресурси. Є такий сайт, який має назву Freestock Textures. Який містить бібліотеки, ну, трохи потрібно знати англійську мову, використовувати Google перекладач. Наприклад, ми маємо змогу шукати текстури каміння. На цьому сайті, наприклад, воно розбите на відповідні групи каміння, і ви маєте змогу при обранні під час завантаження побачити текстуру. Так, давайте я її в камінні збережу, у мене десь віддільно воно було, що, ладно, в бріксах будуть, в кирпичах. Зараз подивимось розміри, бо я щось не бачу. Розміри маєте змогу у властивостях побачити у дрібницях. 3К. 2. Ну, 3400 на 2300. Тобто, якщо ви зробите квадратну текстуру, ви отримаєте 2К розширення. Чому квадратна текстура? Ну, квадратна текстура нас буде влаштовувати, тому що з неї легше зробити повторювану текстуру. Наприклад, що позначає текстура, наприклад, так, ми маємо практично побачити, наприклад, у нас є Photoshop. Ми бажаємо зробити 4К текстуру, тобто 4 на 4 тисячі. Ми створюємо новий документ та додаємо туди текстуру, наприклад, ту, що ми зберегли. Тобто ми подивимось, як зробити безшовну текстуру. Так, ось це каміння наше. Ось. Так, а щось воно таке маленьке. Чи я помилився з тим самим розміром, як завжди? Розмір зображення? Ні, 4 на 4. Дивно. Текстура мала бути дещо більше. А отже, що для нас позначає безшовна текстура? Безшовна текстура позначає те, що при дублюванні, якщо ви будете додавати її, у нас не буде так званого шва. Ось тут, бачите? А це можна побачити і на об'єкті тривимірному. Наприклад, у нас є якийсь плейн, і ми цю текстуру скористаємось. Де ж вона в мене? Загубив. Для надання текстури до нашого тривимірного об'єкта.
якщо ми меппінгом скористаємось та зменшимо масштаб цієї текстури, ви взагалі побачите, що у нас є так звані шви. Ну, тобто нам бачно, що у нас ця текстура не є монолітною, не є плавною. І це не дуже добре, тобто в реальності наше каміння, якщо це каміння, яке ми використовуємо на пляжі при створенні та уж пляжу, то на підлозі, наприклад, ця текстура, вона повинна, так, я трохи зміню масштаб, бо викривив. Вона не повинна складатись як плітка повторювана. А отже, нам потрібна безшовна текстура. Яким чином ми її зробимо? Ну, я продемонструю простий варіант, зручний, зрозумілий, не використовуючи автоматичну систему генерації текстур, така Photoshop вже ж теж є. Ми маємо змогу розділити нашу текстуру на декілька часток окремих. І під час дублювання ви просто її дзеркально за горизонталь відзеркалюєте. Таким чином, ви при додатті ось тут бачите ось такий узор плавний, де один елемент до іншого переходить. Далі ми ці два елементи маємо змогу об'єднати, продублювати та зробити те ж саме за вертикаллю. Так, що там утворюється таке? Я бачу, що в мене засідання кафедри завтра буде. А отже, ми дублюємо, тобто віддзеркалюємо за горизонталю, віддзеркалюємо за вертикалю і отримаємо більш монолітний ось такий узор. Ну, а вже ж це можливо все ще раз об'єднати, розтягнути або іншим чином додати, ну, іншим чином, теж звичайним дублюванням та таке інше. Що нам потрібно, ну, зазвичай простіше буде збільшити трошки та наростити необхідні елементи, і ми таким чином можемо створити цю текстуру. Ну, взагалі, якщо задатись розмірами, у нас розмір 4К, тобто наші елементи, вони потрібні бути 4 квадрата розміром 2К. Ви маєте змогу обрати якість, ви вже додали потрібно, обрати ту частину, яка вам подобається відповідної якості. Наприклад, ось ця частина, я її дублюю. І, наприклад, вже 4 квадрата ось цих, які я зараз створив, вони будуть заповнювати повністю потрібний розмір вашої текстури, ну і, а вже ж потрібно буде. Зробити ось таким чином. Тут ми теж віддзеркалимо, і вона заповнює потрібний розмір. Вона буде взагалі-то безшовною, але ось тут є артефакти з от такими каміннями. Ну, вже ж ви маєте змогу користуватися штампами, якщо пам'ятаєте, для того, щоб прибрати зайві елементи. Я на це дуже багато часу тратити не буду. Нам просто потрібно нагадати вам. Так, мазав
не той інструмент обрав. Вам потрібно нагадати, як користуватись, наприклад, тим самими текстурними штампами. І бачите, ви маєте змогу соорудити якийсь інший, більш схожий на підлогу елемент. Я це трохи збільшу, мабуть, трошечки, щоб воно виходило за межі. Не було ніяких білих полосок. Так, ми маємо змогу, наприклад, експортувати це в форматі JPEG. Ну, відповідно, якість 4К. І це текстура. Так, куди я все це зберігав? Так. Ой. Блін. Папка, папка. Не відкрилося. Пікчури, пікчури. 3D-текстури. Це якісь каміння. Це з фотошопу каміння. В чим зробили каміння з фотошопу. Де воно у мене? Ось тут. І якщо ви його надаєте. Ну, в мене вона теж повторювана, але при збільшенні ви побачите, що ну, потрібно було штампом доробити, щоб ось цих елементів, які є і відбиваються, у вас кидаються до очей. Ось ці елементи можливо було змінити за фоном для того, щоб цього узору не було. Його можливо прибрати, його можливо збільшити там якимось чином за потреби або зменшити. А вже ж не буде ніяких швів, бо ми це в фотошопі маємо змогу обробити так, як нам це запотрібно є. А отже, це приклад ручного створення безшовної текстури. Коли це може бути вам потрібно? Наприклад, у вас є завдання надати текстуру для візуалізації, але це якась оригінальна текстура. Тобто виробник на виробництві розробив новий метод використання якихось пластиків або якісь фарби, було зафарбовано поверхню дуже цікаво, як, і у вас немає можливості знайти саме такий колір, саме таку текстуру в інтернеті. Вам потрібно буде сфотографувати на якусну техніку цю текстуру, обробити її, зробити відповідною в фотошопі, та після цього, можливо, її використовувати для текстурування. Ну, це штучна робота, звичайно, але нічого я маю на думці дуже складного. У цьому нету. У вас є знання з праці з фотошопом, у вас є знання з того, як налаштовувати текстури на наші звичайні прості елементи. А отже, насчет сайтів. Це, наприклад, так, куди у нас все поділося? Сайт Freestock Textures, але він не дуже. Да, там якісні текстури, але розміри не дуже нас можуть влаштовувати. Давайте подивимось, можливо, я знайду щось в реальному часі більш цікаве. Стокові текстури. Щось вони надають так безкоштовно, а щось надають за якісь кошти. Ну, давайте подивимось, які є текстури. Фони різноманітні. Так, є каміння. На жаль, не за розмірами ці каміння. Теж дуже якісні зображення, які можливо використовувати
для наших потреб. Які у нас розміри цих зображень? Давайте збережемо ще піксель фото і подивимось на розміри цього сайту. О, 4К. Ну теж 6×4. Це досить якісне зображення, яке ми можемо скористатись. Так, ще. Ну, теж не дуже зручно, але вже більш цікаве зображення. Unsplash текстури. І що ми маємо тут побачити? Да, є безліч текстур. Якість цих текстур ми теж не вказані, на жаль. Завантажити. Під час завантаження нам потрібно бути. Так, це у нас папір. Я створю додаткову папку для папіру, щоб побачити, що у нас там буде. Якість 4К теж. Достатньо вдали текстури, але бачите, що не дуже вдалий пошук. Десь був сайт, де можливо було шукати саме за розмірами текстури. О! Ось. Мабуть, це більш цікаво. У нас є каталог, за якому ми маємо змогу обирати ті текстури. Ну, наприклад, ось матеріали, за якими ми маємо змогу обробляти під час ремонту, створювати поверхні. Мабуть, текстур з ком більш вдалий для пошуку. І ви бачите, рядом з назвою текстуру є показчик якості 4К зображення чи 8К, ви бачите, вони є квадратними. Ось цей сайт, на мою думку, дуже, дуже гарно, і каталог це дуже гарно. От, наприклад, для оформлення підлоги, якась плитка та таке інше. Шукати за такими параметрами, це я думаю, що дуже гарні елементи. 8К плитка. Ага, напів безкоштовний цей сайт. Тобто, бачите, є більш якісні текстури, які коштують якихось денег. Ну, потрібно купувати преміум на місяць для того, щоб завантажувати усе. Але, наприклад, ви бачите зображення десь 1000×1000, а вони надаються безкоштовно. А для нас що це значить? Ну, по-перше, ви маєте змогу в тому ж Photoshop дотягнути трохи якість текстури. Наприклад, ці текстури ви маєте дуже спокійно натягнути до якості 2000, тобто 2К resolution у Photoshop. Ну і для наших навчальних цілей, ну, 1К текстури буде достатньо для того, щоб отримати пристойну картинку для наших, наприклад, лабораторних, або для того, щоб ви продемонстрували вашу візуалізацію вашим другам, друзям чи заказчикам. Отже, ми оберемо у якості дуже достойного сайта для завантаження текстур під час проходження наших курсів. Це сайт textures.com. Зручна навігація, каталог за матеріалами, металічні поверхні, наприклад, для
Ну, контейнери, мабуть, навіть є розгортки. О, це дуже гарно. Тобто, ці матеріали вони застосовані під наші потреби. А ось фарби, які на металевих поверхнях, а подряпини, ржа та інші елементи, які можливо використовувати. Природа та текстури та таке інше. Я думаю, що нам немає потреби шукати ще щось, але давайте передивимось while textures. Векторні чи растрові текстури, каталог, який можливо використовувати. Ну, тут не дуже зручна навігація і не дуже багато. Я бачу текстур. І на останнє подивимось, що нам рекомендують. Ну, це вільне зображення, це не зовсім текстури, а вже ж тут є каталог, за яким можливо щось шукати. От, наприклад, текстури можливо теж шукати, але ну, це за допомогою пошука нам прийдеться переглядати тисячі зображень. Ніж ми знайдемо потрібне зображення за допомогою пошукової системи, текстури, наприклад, каміння. Да? А вже ж воно працює, але тут немає зручного каталога. Ну, я думаю, що одного сайта нам буде досить. А отже, ми поговорили про текстури. Далі я продемонструю, ну, один з методів використання ми вже побачили. Ми маємо змогу додавати, так, побачите, на поверхні наших геометричних об'єктів додавати текстури. Наприклад, на задньому плані у нас там якесь небо. Бачите, що ця текстура є не безшовною, тобто її потрібно обробляти в фотошопі. Ну, або я її просто розтягну на задньому плані, якщо у текстури є достатня якість. Отже, якщо ми встановимо камеру у таку позицію, ми зможемо отримати щось на кшталт ось такого. Тобто є задній план з небом, є якийсь передній план, що містить на собі. Якусь поверхню. Це один з варіантів, але під час пошуку ракурсу у нас, якщо на задньому плані є небо, воно буде збиватися. А отже, це не дуже вдалий варіант. Що ми маємо змогу робити ще? Яким чином можливо, крім цього, надавати оточення? Оточення ми маємо змогу надавати, наприклад, якщо ви те зображення накинете на пустоту у видовому екрані, вам буде на ваш вибір надана можливість обрати в якості бекграунда або карти оточення, або і того, і іншого. Тобто під час, так, я спробую теж цю штукенцію ось тут збільшити. Так, щось не хочуть переноситись чомусь. Прилипла. Ну, не важно, ми маємо змогу збільшити і побачити більш чітко. Viewport, background, задній план, environment map, карта оточення. Що таке background? Ну, подивитись. У нас ми фоном закріпили це зображення на задньому плані, і воно в нас буде в такому стані знаходитись. Тобто, якщо нам потрібно буде змінювати ці елементи,
нам потрібно буде налаштовувати ракурс, ну, самого нашого об'єкту якимось чином, да? Ось, і налаштовувати так, щоб воно було схоже на те, що ще ці промені під відповідним кутом, а ось таким чином розповсюджувалися. Це у лабораторній, по-моєму, це чи наступна наша лабораторна, чи ні, зараз я нагадаю. Так, що там потрібно було зробити. А, да. Це третя лабораторна, де ми просто ставимо зображення і спробуємо за допомогою матеріалів зробити відбиття об'єктів. Є такий матеріал, який сприймає відбитки. Ну, а ми ось тут маємо змогу налаштувати, ну, наприклад, це було б озеро, нам потрібно було текстуру озера додати і відповідно для більшої реалістичності налаштувати відображення. Це один із методів, який можливо використовувати. Можливо, цей метод завжди ж не є професійним методом. І ми взагалі, а вже ж можемо його використовувати так, що ми, що у нас замовчення, ось така штука була. Да? От. Але ви бачили, наприклад, Unreal Engine, ви бачили, що можливо зараз вже отримати, наприклад, фотографію на 360 градусів оточення вашого. Є спеціальне обладнання, яке має змогу робити панорамні знімки. Наприклад, де ми маємо змогу отримувати наші панорамні знімки? У нас так, є, а вже ж ще наші сайти. Це для звичайних текстур, а це для панорамних знімків. Зараз я вам його продемонструю. Так, щось я не бачу, де воно. Ну, є декілька сайтів, де ми маємо змогу отримувати наші панорамні знімки. Так, тільки один з них був. Назву мав. HDRI Heaven раніше. Так, Михайло, Дмитро, нагадуйте, у нас що змінилось? Раніше був сайт, який мав назву HDRI Heaven, а я зараз бачу Poly Heaven. Так, да, я також таким самим сайтом користувався. Напевно, змінилось. Так, я теж щось, мабуть, вони просто змінили назву. Навіщо це було зроблено, я не дуже розумію. Але, ну, для нас це не дуже важливо. Для нас важливо те, що воно є і є доступним. Ну, отже, ми будемо користуватись тоді новими даними. Так, ось. І додамо. Назву мапи оточення. Збережемо. А ви бачите, що тут є карти оточення. Це може бути на природі, якась пустиня, якось поле. Це може бути внутрішня частина якогось приміщення. А ви маєте змогу обрати
всю карту та завантажити за відповідною якістю. У мене десь була. Так, де текстура? Щось я загубився. Була окрема. А, ось. Окрема тека, що містить. Так, нехай ось це ми збережемо. Ось тут ви бачите, що можливо обрати якість вашого зображення. За умовченням стоїть 4К, це дуже зручно. Наприклад, ще ось це зображення ми теж спробуємо завантажити. Але ви бачите, що у нас розміри тривимірних карт, вони дуже відрізняються від звичайних зображень. Розмір у 4К Resolution – це 100 мегабайтів. Ну, це вже якісь дуже весомі, а деякі більш зручні – 19. Ну, чому цими картами ми користуємось? Тому що оточення є на 360 градусів, і ви маєте змогу їм користуватись. Ну, ми зараз спробуємо додати одне з цих оточень. Я парочку ще завантажу. Так, воно ще, ось тут. О, завантажилось. Декілька текстурних тривимірних карт у нас з вами є. Ну, ви бачите, що раніше розширення у цих карт ми використовували HDR. Відповідно, для цього ви мали змогу встановити ці карти якості, ну, мабуть, не зовсім так, як я це зроблю. Зараз ми налаштування подивимось, якщо воно все не помре, звичайно. Так, щось воно взагалі-то замислилось. Так, щось є прорахунок якийсь. Ну, зачекаємо. А вже ж воно було встановлено, але не так, як нам потрібно. Зараз я зроблю відповідне налаштування. Що ж таке? Бекграунд, мабуть, це не потрібно було додавати. Це карта оточення. Карта оточення, да? Ось. Тобто у нас є тривимірне зображення, по якому, ну, мабуть, я не дуже вдалий варіант обрав. Давайте я туди додам варіант, який ми з вами завантажили. Це варіанти. Так, що це в нас? О, це варіант. Так, ось, для більш зручного переміщення. Тобто це тривимірна карта, ви маєте змогу пересуватись за неї і дивитись до гори, до низу та таке інше. І відповідно до цього можливо розповсюджувати елементи, які ви бажаєте додати до цього середовища. Тобто вона може бути на задньому плані, а для швидкої якоїсь інтер'єрки можливо втілити декілька ваших елементів, що ви промоделювали до вже готового зображення. А для того, щоб вони вдало виглядали, саме карти оточень потрібно бути більш якісними. Тобто 8К розподільна здатність або більша. Яким чином
Ми будемо надавати цю карту оточення, і що я взагалі постійно роблю, щоб повернути до начального стану нашу систему заднього плану. Ми теж зараз розберемо. А отже, це щось. Слайди в мене заплутались трохи. Так, пікселі ми розглянули. Далі ми тут подивилися. Налаштування оточення в 3D Max. У нас є гаряча клавіша на клавіатурі. Це клавіша 8. Для того, щоб відкрилось ось це вікно. Вікно Environment and Effects. Тобто оточення і ефект. Якщо користуватись вкладкою візуалізації, рендеринг згори в меню головному нашого додатка, ви маєте змогу обрати Environment, ну, тобто оточення. Далі. А у якості оточення ми з вами маємо змогу що використовувати? Ми маємо змогу використовувати колір. Ну, тобто, давайте я відкрию систему візуалізації, оберемо арт-рендер, надамо там так, драфт, швидкий рендер якогось чогось на задньому плані, і ми рендеримо. Ми бачимо за умовченням в 3D Max встановлений чорний колір заднього плану, бекграунда. Тобто у нас тут є ось вкладка, Common параметр, Background. І ось тут самий кольоровий індикатор, індикатор вибору кольору. Ви маєте змогу задавати колір заднього плану. Ну, стандартна кольорова палітра, нехай ось такий буду, я перерендерю, і ви побачите саме відповідного кольору. Тобто, якщо у вас виникає питання, що вам потрібно швидко відрендерити ваш об'єкт на білому кольорі чи чорному кольорі, натискаєте 8, обираєте в якості кольора, ну, індикатор кольору обираєте та вибираєте той колір, який потрібен. А ви побачили ще дві незручності. Під час обирання чорного та білого кольору обирається саме колір. Він не вступає ніяк у взаємодію з текстурами. Текстури, вони за собою оставляють саме свій природний колір. Якщо ви обираєте якийсь інший колір, а під час візуалізації система сприймає цей колір як промені, як джерела освітлення відповідного кольора. І ви бачите, що наша текстура, вона теж набуває цього кольору. Тобто, якщо це вона червона, то у нас і підлога теж буде червоною. Як крізь кольорову тряпку чи скло ви дивитесь. Якщо це якийсь зелений колір, у нас підлога теж буде зеленого кольору. Отже, це потрібно пам'ятати під це, коли ви користуєтесь цим елементом. Тобто зазвичай, мабуть, ви будете користуватись тільки білим чи чорним кольором, бо усе інше воно нам досить буде невдало. Це по-перше. А з другого боку, у нас у якості заднього плану можливо використовувати карту оточення, environment, мапу фону. Да? В якості карти оточення ви маєте змогу обирати процедурні карти та текстурні карти. Тобто, ну, це класифікація мап. Ми розглянули тільки що текстурні карти. Текстурні карти – це фотографії, ну, якщо хтось не розуміє. Текстурні карти – це вже готове зображення, яке ви з інтернету або з фотоапарата отримуєте. Отже, в якості текстурної карти ми маємо змогу, наприклад,
а використовувати якесь нібо. І ось тут ви бачите, що ось цей прапорець, якщо ви додали в якості карти щось сюди, буде активований. І ось тут мапа буде вказана і прописана назва документу, JPEG чи інший якийсь. Автоматично, якщо ви використовуєте мапи, автоматично відмикається кольорова заливка заднього плану. І автоматично буде використовуватись ось ця карта. Але у видовому екрані ви нічого не побачите, тому що ця карта буде відбуватись суто на візуалізації. Ось, якщо ви рендер зробите, на задньому плані ви отримаєте зображення. Але нічого ви не побачите у вікні візуалізації. Значить, які налаштування в нас ще є? Ну, взагалі, тут багато налаштувань. Global Light, тобто глобальне освітлення. В якості глобального освітлення, якщо ви не встановили свої джерела освітлення за умовченням, у сцені є якесь випромінення для того, щоб нам зручніше та приємніше було працювати. Це світло, яке випромінює білим якимось кольором, ambient з іншого боку є оточення, тобто наші тіні, вони будуть за умовченням сіренькими, чорненькими, ну, приблизно простими. Далі, у нас панель керування експозицією, тобто це світова чутливість нашої плівки, якщо переводити до професійної фототехніки. За допомогою контролю експозиції ви маєте змогу налаштовувати, ну, загальне освітлення вашої сцени. І кнопка попереднього огляду, за допомогою котрої ви маєте проаналізувати можливість у сцені вашого освітлення. Тобто у цьому маленькому вікні ви попередньо без чорнового рендера маєте змогу побачити приблизно, чи влаштовує вас те освітлення, яке там є, і можливо це налаштовувати. Налаштовувати освітлення можливо за допомогою декількох видів, ми згодом їх розглянемо, за допомогою глобального освітлення або за допомогою регулятора на камері. А вже ж камер зараз немає, тому ми не маємо змогу керувати чутливістю налаштувань самої камери. Взагалі-то більш професійний варіант використовувати чутливість саме та налаштовувати саме камеру, а не загальне оточення. І робити рендери нам необхідно теж ракурси обирати та встановлювати камери. Налаштування камери ми трохи згодом теж побачимо. Зараз ми трохи промандруємо цією вкладкою. Нижче є так зване атмосферне явище. Тобто ви маєте змогу додати відповідні ефекти. Ну, які ефекти бувають, ви маєте змогу побачити, якщо шмакнете на кнопку додаття. І я спробую це кудись сюди захам'ячити і вам продемонструвати. Ну, взагалі, ви бачите декілька ефектів. Fire ефект, ефект пламені, ефект туману, декілька варіантів цієї димки. І це те, що може бути бачно тільки на рендері. У вікні попереднього перегляду ви ці ефекти не побачите, їх можливо бачити тільки під час, ну, якогось чорнового рендеру, або якщо ви, наприклад, будете користуватись, активуєте систему рендеру у реальному часі, ну, тоді можливо буде у відповідному вікні це побачити. Так, я це ось сюди додам до нашого слайда, щоб воно у нас
більш зручно виглядав. Ну, тобто, ті, хто працювали в Unreal Engine, з вас скажуть одразу, що це дуже незручно. А в Unreal ж можна фог, тобто туман бачити, налаштовувати у реальному часі. Так, в Unreal динамічні ефекти, а вже ж налаштовувати у реальному часі дуже візуально бачно. А інша вкладка містить суто функціонал по налаштуванню цих ефектів. Зараз ми його не будемо ніяким чином касатися. Отже, ми щось тут навчилися. Далі. А у нас з вами є, наприклад, бажання встановити у якості заднього плану карту оточення. Тобто ми вибираємо той же самий bitmap, тобто фотку, але вже замість фотки ви обираєте відповідний HDRI. Якщо ви провідник, виглядачі Windows це будете використовувати, ви побачите, що операційна система не розуміє тривимірні карти взагалі. Вона не відображає вам вікно попереднього перегляду. Тобто, коли ви будете запасатись тривимірними текстурами, будь ласка, підписуйте їх. Для того, щоб розуміти, що ви або відповідні директорії створюєте, там небесні сфери, там оточення інтер'єрне, оточення екстер'єрне, природне та таке інше, щоб вам простіше було орієнтуватися. Але у 3D Max, коли ви обираєте знизу, ви бачите, що? Ви бачите те, що є вікно попереднього перегляду. Ось таким чином. У нас під час завантаження ви бачите ось такі елементи, на які підрозбиваються, там можливо відкоригувати трохи, є додаткова інформація. Чому у нас це відбувається? Ну, по-перше, ви на вікні попереднього рендеру бачите тільки взагалі. Бачите? Ось тут, що у нас з'явилося оточення. Під час рендеру ви побачите це оточення, але це незручно. Тобто ми мали можливість бачити, що у цьому вікні попередній перегляд відбувався. Також ви бачите, що є під час рендеру відповідні тіні. Що це значить? Під час завантаження що містить, окрім самого зображення? Окрім самого зображення, карта оточення містить відомості щодо нашого з вами освітлення. Так. Тобто тривимірні карти, вони містять ще відомості щодо джерел освітлення та напрямку випромінювання. І відповідно до цього у вас буде додаватись тіні на вашому зображенні. І під час обертання ви побачите, що ці тіні будуть змінюватись. Це теж дуже зручно, що нам немає необхідності окремо встановлювати джерела випромінення.
Далі, ви ж бачили, що в вьюпорті я робив можливість бачити ці тривимірні карти. Як я це робив? У нас є окреме налаштування видових вікон. Щоб його визвати, у нас з вами є комбінація клавіш Alt-B – Background. Під час визову ось цього вікна у нас відкривається ось ця вкладинця, і ми маємо змогу щось бачити. За умовченням там може стояти Use Custom User Interface Gradient. Тобто це на задньому плані ось цей градієнт відтінків сіро за умовченням. Якщо нам потрібно, ми його використовуємо. Ми маємо змогу синхронізувати з дисплейним модом. Тобто, якщо у нас встановлене оточення, ви маєте змогу на першому перемикачі синхронізувати з тим зображенням, його бачити. І у тривимірному просторі ви побачите наше зображення. Що там ще є? Так, градієнт, User Interface Solid, тобто використання кольору. На бекграунді можливо використовувати або градієнт, або колір сіренький. Так, у мене воно не відкривається, тому що я на іншій подсіті знаходжусь. Так, і що у нас є? Використовувати карту оточення. Тобто в даному випадку у нас буде збігатись карта оточення і синхронізація. Перший та четвертий елемент під час обирання у нас буде діяти так само. А також ви маєте змогу скористуватись додатковим файлом для того, щоб він відображався. Що таке додатковий файл? Ну, наприклад, ось у нас, якщо ви на все будете згодні, у нас було встановлено ось таким чином ця карта оточення. Бачите? І що? Ми маємо змогу на бекграунді побачити це зображення. Якщо правою кнопкою його приберете, якщо ви відкриєте рендер, ви побачите, що на вікні візуалізації, ну, оскільки ми з цього окошечка прибрали використання карти оточення, його немає, використовується колір. Але у нашому видовому окні він відображається. Чому? Тому що на бекграунді, ось тут, ми поставили галку скористуватись файлом, ну, якщо збільшити, де у нас ця штука, ось, use file. І знизу ось тут прописується або обирається файл для заднього плану. Ось він тут, це значення прописано. І воно використовується. На рендер не виходить, але на бекграунд саме видового вікна ви можете любе зображення, яке вам подобається, використовувати. Навіщо це потрібно? Ну, під час творчого процесу, можливо, моделювати на фоні якогось зображення, яке вас якось мотивує, наприклад, або інші якісь потреби. Прибрати це, можливо, убравши цей файл. Тоді буде колір, або ви ставите градієнт за умовченням. Під час праці з градієнтом на задньому плані ваші очі втомлюються трохи менше. Ну, з точки зору науки, з точки зору нашої фізіології, трохи менше, тому використовуємо за умовченням в 3D Max градієнт. А отже, ми з вами розглянули деякі аспекти налаштування оточення. Далі, наступного нашого заняття, ми розглянемо налаштування карт. Ще раз приближимось по текстурне і побачимо, які процедурні карти є взагалі. А вже ж можливо використовувати тільки текстурні карти, користуючись стоками якісних зображень. Це дещо прискорює
працю з проектом, але під час перенесення вашого проекту до ваших друзів, колег чи інших, вам необхідно тоді з тривимірним документом тягти директорій з цими якісними фотографіями ваших текстур. А цих текстур взагалі може бути набагато більше. Наприклад, ваш тривимірний проєкт містить декілька кілобайтів, а текстури, які ви з собою тягаєте, можуть містити десятки або сотні гігабайтів. Ну, з тим стискаєтесь ви під час праці в Unreal Engine, коли використовуєте із стоком готові асети, наприклад. А з цього асета ви використовуєте декілька елементів, але вам потрібно все ж тягнути всю бібліотеку асетів з собою в проєкті. А вже ж зручно, що ви взагалі з цієї бібліотеки можете додати об'єкти у будь-який час. Незручність – це дуже великий розмір вашого проєкту. Тобто не оптимізований проєкт, якщо це взагалі комп'ютерна гра, ця гра не оптимізована, і користувачі будуть скаржитись на те, що у вас невелика локація, три дерева, але дуже ємний проєкт. Отже, я дякую вам за увагу сьогодні. Дякую, що ви.